одного авторитарного тіста в Кропивницькому відкрили просвітницьку виставку «Комунізм-рашизм». В експозиції 8 стендів, які умовно поділені навпіл, та протиставляють злочини, що вчиняли комуністи та рашисти проти українців протягом 20-го і 21-го століття. На банерах зображені історичні постаті, які впливають на формування громадської думки – українські освітяни, науковці, інтелігенція, державотворці та їхні сучасники. Всі вони піддавалися репресіям з боку комуністів та кремлівської влади. Доказом тому архівні документи, які наведені на кожному стенді. Створив виставку Державний архів Українського інституту національної пам'яті. Переглянути її в Кропивницькому можна до кінця лютого. Організатори пояснили, так прагнули провести паралелі між двома тоталітарними режимами та розвінчати міф про хороших росіян. Комунізм, який існував у 20 столітті, він досі є не засуджений, і це призвело до того, що рашизм зараз активно домінує в Росії. Що комуністичний, що рашистський режим вбивав людину не за те, що вона робила, не те за те, як вона протистояла режиму. Обидва режими вбивали за те, що ці люди були українці. Те, що робила радянська влада в 30-х роках, ті злочини, сучасні росіяни повторюють. І таким чином ми проводимо ці важливі історичні паралелі, які повинні нам, сучасним українцям, чітко продемонструвати, що росіяни завжди так поводилися стосовно українців. Ніякі ми не братні народи, а ми взагалі окрема нація, яка має право на європейське майбутнє.